Сполучені Штати мають намір передати Україні ще два катери класу «Айленд». Про це заявив головнокомандувач Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі генерал Кертіс Капаротті на слуханнях у Палаті представників Американського Конгресу. За його словами, така допомога відповідає політиці зміцнення українських ВМС. Торік у вересні Вашингтон уже надав Києву два таких кораблі. Нині вони на технічному обслуговуванні в США, а наші екіпажі незабаром вирушать на вишкіл. До українських берегів катери мають пришвартуватися у липні.